Мої вітання усім телеглядачам, телеканалам студії. В ефірі програма «Громадський контроль». І сьогодні ми говоримо про форум розвитку громадянського суспільства. Я представляю першого гостя. Це Андрій Вишняк, голова правління благодійного фонду «Центр громадських ініціатив». Вітаю вас. Доброго дня. Ваша організація була співорганізатором цього форуму. Розкажіть, будь ласка, в якому форматі проходив цьогорічний форум, яка різниця, що вдалося досягти, скільки було учасників? Ну, цього року проводився 9-й форум організаційного розвитку, і, власне, виклики щорічно цей форум відбувався в Києві. Виклики, які є на сьогоднішній день з пандемією, з COVID-19, заставили задуматися, а як можна провести і організувати такий форум. І, власне, ініціатором проведення таких форумів вже протягом 9 років є така організація «Всеукраїнська ІСАР-єднання». І ними було прийнято рішення знайти партнерів в регіонах. Ми стали одними із таких партнерів спільно із ще однією організацією «Простір молоді» з Ужгорода. І, власне, цього року форум відбувався у вигляді телемарафону і діяльності 24 площадок, робочих площадок, де збиралися представники регіональні, в регіонах представники громадських організацій, місцевої влади. І організовувалися різноманітні дискусії, диспути, панелі тематичні, інші заходи з тим, щоб можна було обговорити ситуацію, яка є на сьогоднішній день і в громадянському суспільстві щодо розвитку громадських організацій. І насправді була можливість, технічна була можливість підключення, включення різних областей. І ІСАР-єднання проводив запис всіх 24 площадок, тому ті, хто не був на форумі, можуть його подивитися в онлайн-режимі. Скільки всього було учасників форуму, хто міг долучитися? Ну, за попередньою реєстрацією, яка тривала 2 тижні перед початком форуму, зареєстровано загалом на всеукраїнському рівні більше 3000 учасників. Якщо аналізувати перегляд онлайн-трансляцій, то це від 1800 до 2500. І тому ми можемо говорити, що це дійсно величезна кількість людей. Ну, якщо в минулому році близько 2000 приймало участь у живому в такому заході, подібному заході, який відбувався в Києві, то зараз ми говоримо про збільшення кількості майже ще на 1000 осіб. Скільки всього було дискусійних панелей, власне, у нас на Закарпатті? У нас на Закарпатті ми організували протягом дня 9 таких майданчиків і в різних локаціях в не більше 20 осіб відбувалися дискусії, відбувалися презентації, обговорення тієї ситуації, яка є на сьогоднішній день в громадянському суспільстві і тієї ситуації, яка на сьогоднішній день найбільше турбує організації громадянського суспільства. Ну, власне, назва форуму «Імунітет для ілюзій». Чому саме така назва? Напевно, вже неодноразово запитували вас. Що ви можете розказати? Так, назва дійсно викликає зразу таке зацікавлення. А якщо ми говорили про імунітет ще, можливо, якихось півроку тому, то ми зразу асоціювали асоціативний ряд, що ми говоримо щось пов'язане з медициною. А на сьогоднішній день нам всім дуже важливо мати імунітет, імунітет до деяких вірусів, які є. І от, власне, організаторами було прийнято рішення назвати так і форум «Імунітет до ілюзій». Бо багато хто з нас на сьогоднішній день живе в ілюзіях. Ілюзіях того, що зміни можуть відбутися без нас, без нашої участі. Що ми, якщо довіряємо комусь там, депутатам, віддаємо свій голос під час виборів, то хай вони потім далі вирішують такі речі. Всі речі нашого подальшого життя, що влада зобов'язана там надавати якісь пільги, преференції громадським організаціям. І, власне, оці ілюзії ми намагалися обговорити. Ми намагалися обговорити ситуацію, яка є на сьогоднішній день, і пробували виробити певні кроки, виробити певні рекомендації для громадянського суспільства, що потрібно робити, щоб, власне, цей імунітет посилити і зробити його міцнішим. Кожна панель, напевно, була цікава по-своєму, але кожній окремій людині. Все ж таки, які теми викликали найбільше обговорень? Насправді, дійсно, дуже важко
сказати, яка панель була менш цікавою, скажімо так, бо всі дійсно були цікаві. Але коли ми намагались проговорити питання кордони, це проблеми чи це певні перспективи для громадянського суспільства? Та, і от, власне, тут ми дійсно обговорювали, що більше є плюсів, більше можливостей для організації громадянського суспільства, бо це можливість налагодження транскордонної співпраці. Це можливість реалізації різноманітних проєктів із нашими партнерами. І насправді, напевно, це той додатковий бонус, якого не мають інші області України. І громадянське суспільство повинно би цим скористатися, активніше скористатися. Бо аналіз подачі проєктів і виграних проєктів на різні транскордонні програми, такі як Україна, Білорусь, Польща, Україна, Угорщина, Словаччина, Румунія, показує, що не так активно є учасниками цих проєктів представники громадянського суспільства і представники органів місцевого самоврядування Закарпаття. Активнішими є Львівщина, Франківщина, а Закарпаття не є таким активним. Власне, чому причина? В чому причина? Ми, власне, про це так само говорили. Є декілька моментів, які повинні брати до уваги представники громадянського суспільства, громадські організації, що проекти, які готуються, вони повинні лягати на основу стратегії розвитку регіону, певної громади, певного і нашої області загалом. І це дуже важливо. В чому причина ще? Незабезпеченість, скажімо, всіх організацій менеджерами, які готові підготувати якісну проєктну заявку. Тобто кадровий голод присутній? Так, і про це ми вчора говорили досить серйозно, говорили про кадровий голод. І ще про один, напевно, момент – це обов'язковість транскордонних проєктів, обов'язковість власного внеску в 20% від загальної вартості проєкту. А це говорить про фінансову стабільність організацій, необхідність такої фінансової стабільності і необхідність налагодження співпраці організацій громадянського суспільства з бізнесом і місцевою владою. Бо тільки залучення ще додаткових коштів дасть можливість дійсно реалізувати ці проекти. І це, ніби якщо все складувати такі пазли, це виходить одне велике коло. Ми повинні мати дійсно хороші налагоджені партнерські відносини і співпрацю з владою і бізнесом. Ми повинні мати підготовлені кадри, які готові підготувати проєктну заявку, а потім її реалізувати. І ми повинні чітко розуміти, що проекти, які ми хочемо реалізовувати, повинні лягати на ті стратегічні цілі, які визначені для розвитку нашого регіону. І от це таке коло чи м'ячик, який повинен скластися. Була така теза, що майже 70% організацій громадянського суспільства зареєстровано в містах, районних центрах і дуже невелика частина в сільській місцевості. Чому, власне, є така тенденція? Скажімо, це не тільки унікальність Закарпаття, а це ситуація, яка є на сьогоднішній день по Україні. І, напевно, це дійсно говорить про декілька таких моментів. Це дійсно активність, громадську активність. Бо там, де з'являються неформальні якісь об'єднання, там, де з'являються ініціативні групи, вони згодом переростають у певну громадську організацію, тобто легалізуються, реєструються і так далі. Насправді 70% громадських організацій, благодійних фондів і так далі розташовані і працюють на території більших міст. І в нас в Закарпатті це більші міста, це міста, бувші міста обласного значення і районні центри. І проблемою є, і от, власне, вчора ми говорили про те, а що потрібно зробити? Яким чином активізувати громадську активність, власне, в новоутворених наших громадах, як прийнято говорити, в об'єднаних територіальних громадах, особливо в сільських, бо там є певні рухи, певні такі бажання щось змінити, працювати, вирішувати певні проблеми, але дуже зачасто люди просто не знають, що вони повинні робити. І тому одним із таких важливих напрямків подальшим, ми вчора проговорювали про це, що потрібно проводити підвищення рівня знань, проводити просвітницьку діяльність і дійсно працювати над тим, аби кількість таких організацій сільській місцевості збільшувалася.
Формалізованих чи неформалізованих? Перший етап – це неформалізовані. Це ініціативні групи, ініціативні громадяни, які можуть потім в кінцевому результаті відповідно до законодавства легалізувати свою діяльність. Як ви гадаєте, вибори і ось цей останній процес децентралізації, реформа децентралізаційної, чи позитивно він вплине на розвиток громадянського суспільства? Ну, однозначно ми можемо говорити, що так, тому що почнемо, напевно, з другого, децентралізаційні та, моменти. Однозначно так, тому що утворення нових, скажімо, адміністративних центрів у вигляді центрів територіальних громад переніс дуже вирішення багатьох питань на місцевий рівень, сприятиме тому, що громадськість буде більше розуміти, що вона може впливати. Вона може впливати і повинна впливати на процеси, які відбуваються в їхніх громадах. Бо достукатися до рівня району чи до рівня області важче, як попробувати ці питання вирішувати з власними депутатами, з головою громади і так далі на місцях. Тому ми переконані в тому, і це підтверджують і певні дослідження, які проводилися з цього приводу, що децентралізація сприятиме і громадській активності. Досвід закордонний наших сусідів і Польщі, і Угорщини говорить про те, що в них відбувалися подібні процеси, і це сприяло. А якщо говорити про вибори, то, напевно, ми зараз дійсно на шляху пошуку. І говорити, і аналізуючи ці вибори і досить низьку явку, ми можемо тільки зробити такі висновки, що ми в пошуку кращих варіантів проведення цих виборів, тобто аналізу, чи доцільно проводити в сільській місцевості вибори за пропорційною системою, бо, власне, в тих громадах, де відбувалися вибори за пропорційною системою, були певні такі низька явка і неактивність громадян і так далі. Тобто це все моменти, які потрібно ще аналізувати, виправляти і працювати на те, щоб суспільство ставало більш таким демократичним. За словами експертів, закарпатський сегмент громадянського суспільства такий унікальний. Наш край дає багато можливостей для розвитку в різних напрямках. Погоджуєтесь ви з цим? Ну, однозначно так. І, власне, про це ми говорили. І вчора в нас відбулася така панель із залученням експертів. Власне, вона так і називалася «Розвиток громадянського суспільства в Закарпатті. Погляд зсередини і ззовні». І до участі в цій панелі були запрошені зовнішні експерти, це і Володимир Купрій, і Ігор Гуцуляк, один незалежний експерт, другий представник програми розвитку Організації Об'єднаних Націй, і проректор Ужгородського національного університету Мирослав Лендєл. І ми проговорювали ці питання, і багато моментів є цікавих для Закарпаття, тому що у нас ще надзвичайно сильно збереглися традиції громадської активності, які мають такий, скажімо, дорадянський історичну основу. Та, і я хочу, щоб мене правильно зрозуміли, але радянська влада, яка десь там трошки придавлювала, в Закарпаття це тільки з 44-го року. Та, і в порівнянні з іншими регіонами України, і ще в ментальній пам'яті громадян, є досить активно залишилися ці моменти, пов'язані з громадською активністю. І тому це один із унікальних моментів. Потім друге, це, я вже говорив про це близькість до кордонів і можливість співпраці, і можливість ознайомлення з досвідом, який відбувається на сьогоднішній день у наших сусідів в Угорщині, в Словаччині, в Польщі, в Румунії. А власне там протягом останніх років дуже активно на первинному рівні, на рівні громад, йде процес активізації такого громадського руху, діяльності громадських організацій, які перебирають на себе частину виконання навіть певних функцій, соціальних функцій в громадах. І я переконаний в тому, що ми прийдемо через якийсь час до того, що питання, які пов'язані з роботою з дітьми, допомогою перестарілим, одиноким, тобто величезний пласт соціальних питань, так само можуть перебирати на себе громадські організації, благодійні фонди і так далі, співпраці з органами місцевого самоврядування і вирішувати ці проблеми. Ну, це один із тільки напрямків діяльності і такої громадської активності. Давайте ще по панелям пройдемося. Чому були присвячені, власне? 9 панелей. Угу.
Один окремий такий напрямок у нас був присвячений молодіжній діяльності молодіжних хабів, молодіжних рад, які є, і, власне, методом Печа Кучі там були представлені 4 молодіжні хаби, які утворені. Ми обговорювали окремо питання залучення молоді до громадської активності. Окремо відбувалася панель, на якій обговорювалися питання участі громадськості у вирішенні екологічних проблем. І пані Оксана Станкевич-Волосанчук, пан Лукша, власне, там і модератор Андрій Залужний зі Львова, і Ганна Мелеганич. Якраз вони ділилися і розповідали про ініціативи, які були пов'язані із захистом Боржавської полонини, із проведенням акцій по посадці лісу і так далі. І учасники мали можливість так само розказати про власні свої ініціативи, ті, хто був присутній на цій панелі. Ми мали ще надзвичайно цікаву панель, яка, до речі, транслювалася на всю Україну, бо так організаторами було задумано, що паралельно по декілька панелей з регіонів транслювалися в офіційному поширенні через під час цієї конференції. Це ми говорили про сторітелінг і комунікації громадських організацій. І такі експерти, як Дмитро Тужанський, Андрій Любка, модерувала цю зустріч Євгенія Напуда. Вони, власне, підключалися до цієї розмови, підключалися і експерти в онлайн-режимі з Києва, там Микола Ябченко. Власне, вони проговорювали важливі моменти, які на сьогоднішній є проблематичними для громадського сектору. Це вміння комунікувати, вміння донести свої думки, свої переконання, певні напрямки роботи до громади. І, власне, це з одного боку, а з другого боку, вміння комунікувати – це вміння почути і зрозуміти, бо дуже багато є організацій, які вважають, що вони займаються дуже правильною діяльністю, але вони не чують своїх умовних, да, клієнтів, скажімо так, людей, для кого вони повинні це робити. Тобто такий двосторонній зв'язок. Була надзвичайно цікавою ця дискусія, і особистості Андрій Любка, і Дмитро Тужанський, тому вона зібрала досить багато слухачів і в офлайн, і в онлайн режимі. Крім того, ми мали змогу просто поділитися, була організована панель, де була можливість поділитися досвідом роботи і реалізації різноманітних проєктів. І, власне, під час попередньої реєстрації організації мали змогу самі заявити, що вони готові це зробити. І ми мали змогу послухати про діяльність жіночої організації «Веста», про діяльність благодійного фонду «Благо», яке працює з ромськими дітьми і допомагає їм підготуватися до навчання в школі. І там був цілий ряд інших проєктів, тому що відбувалися паралельно в різних локаціях. І, можливо, зараз щось десь забуваю, але от це такі панелі, які відбувалися вчора. Що ж, я думаю, що цей форум був цікавий абсолютно для всіх. Ну, а зараз я хочу подякувати вам і нашим телеглядачам. Я зараз буду представляти нашу наступну гостю. Ну і наступна гостя нашої програми «Громадський контроль» – це Лілія Івасько, членкиня громадської організації «Простір молоді». Доброго дня. Вітаю вас. Ну, власне, ще одна панель форуму була присвячена розвитку молодіжного простору. Ви модерували цю панель. Ну, розкажіть, будь ласка, про теми, які піднімались. Так, на цій панелі ми спілкувалися стосовно розвитку молодіжних хабів, які є такими майданчиками розвитку громадянського суспільства в Закарпатській області. Власне, наша організація «Простір молоді» займається безпосередньо розвитком молодіжної політики, її посиленням, навчанням і розвитком. Власне, останні 2 роки ми створюємо молодіжні хаби на території Закарпатської області завдяки програмі USAID та UCBI, які працюють в Україні. Вони надають нам донорську підтримку. Власне, такі молодіжні хаби такими територіями чи майданчиками, куди приходять молоді люди, можуть реалізувати власні ідеї, цікаві проекти, податись на конкурси мікрогрантів, які існують в Україні, в Закарпатській області, зокрема, а також реалізувати власні ініціативи. Ось, і як показує практика, що з кожним роком кількість людей, які хочуть брати участь в таких
майданчиках, в таких хабах вона зростає, і рівень їх зацікавлення також зростає, а рівень проєктів, які вони пишуть, вони з кожним роком стають все сильнішими та сильнішими. Ну, власне, наскільки зацікавлена молодь, сама молодь у створенні таких хабів, що вони кажуть, чи якісь проблемні питання, можливо, чому вони не дуже долучаються, скажімо так, чи є такі випадки? Ну, таких випадків немає поки що, слава Богу. З попередньої... Тобто молодь активна? Так, так. Ми можемо точно це стверджувати. З моїм колегом ви говорили стосовно кадрового голоду, який існує зараз в громадському секторі, так, і багато хто піднімає це питання. І, власне, дуже важливо надавати можливість зростати молодим людям і надавати таку інфраструктуру, де би вони могли навчатись, втілювати власні ініціативи в життя, писати проекти, реєструвати їх, потім, якщо вони виграють, реалізовувати. І, власне, такі молодіжні хаби, вони є тими майданчиками. Що стосується непроблемних питань, то, звичайно, це проблеми знань, та це недостатність знань, оскільки дуже часто молоді люди готові робити власні ініціативи, впроваджувати якісь проекти, але не вміють це робити. Тобто їм необхідна така менторинська підтримка, підтримка навчаннями, підтримка консультаціями. Ось це є одна із проблемою. Наступною проблемою – це не завжди їх готова почути місцева влада. Так? Тобто, хоча ми вже зазначаємо, і ми це підкреслюємо, що з кожним роком рівень зацікавлення місцевої влади зростає, і кількість таких молодіжних рад при міських чи селищних радах вона зростає. Ще одним кроком ми можемо зазначити, ще однією проблемою ми можемо зазначити сталість, оскільки дуже часто молоді люди, вони є сповнені ентузіазму щодо якоїсь ідеї, яка є на початку, але в процесі реалізації і зіткнення з якимись труднощами не завжди всі готові завершити її. Тому це також є однією із проблем. Тобто мотивація пропадає в якийсь момент часу? Так, оскільки довгостроково неможливо щось робити на одній ідеї. Та? У молодих людей вони підростають, хтось іде навчатись, переїжджає з громади, і він ж не таким чином готовий долучатись на всі 100% до якоїсь діяльності чи реалізації якихось ініціатив на території цієї громади. Ну і ще один виклик, про який ми теж говорили, це був ковід цьогоріч, оскільки ми розбудовуємо хаби поза межами обласного центру Ужгород. Власне, це є територія сільських населених пунктів, це є міста, наприклад, місто Тячі, місто Перечин. Ось, і також дуже складно цього року стало комунікувати з місцевим населенням, оскільки люди звикли бачити один одного, вони звикли робити публічні заходи, якісь кінофільми під відкритим небом. І цього року пандемія ковід ускладнила такі речі. Чи є у вас вже якийсь досвід певний, чим ви могли випишатися? Чи є вже створені якісь фаби? Так, у нас вже є 8 хабів, і, власне, усіма ними ми пишаємось, усі вони гарно функціонують, вони мають дуже гарні результати. Наприклад, у місті Тячеві ця ініціатива, яка була підтримана, створений хаб, вона переросла в набагато серйозніші речі. Наприклад, зареєстрована молодіжна рада при Тячівській міській раді. Так, вони починають відкривати хаби на території Тячівської громади, наприклад, в селі Руське поле. Ось, і вони починають вигравати мікрогранти на все серйозніші і серйозніші тематики. Тобто ці люди, вони зростають, які приходять в хаби, вони приходять в молодому віці, та це є студенти або школярі, і протягом періоду реалізації ініціатив вони набираються компетенції, які допомагають їм в подальшому житті. Чи можна вважати, що молодь є саме тією рушійною силою, яка, власне, може розвивати суспільство? Абсолютно точно. Я думаю, Україна точно знає, що це так, оскільки там ці революції у нас розпочиналися з протестів студентів. Так, і такі трансформаційні речі, вони також відбуваються завдяки молоді, і це наше майбутнє. Та от також є багато прикладів, що молоді люди, які працюють в громадському секторі, вони йдуть подальшому в політику, вони стають депутатами, керівниками громад, відповідно, вони впроваджують ці зміни вже на такому серйознішому рівні. Тому так, звісно, що молодь, вона є рушійною силою, вона є таким драйвером розвитку загалом України, ну а Закарпаття в тому числі. І от приклади наших хабів – це такий класичний приклад, що активна молодь, вона є не лише в містах великих, тобто вона є і в селищах, і в селах. Головне – надати їм підтримку, розказати їм, як впровадити ініціативи, як впливати на якісь речі, як допомогти щось реалізувати. От, саме цього їм найбільше бракує. Ну, якщо підбити підсумки, власне, форуму для себе особисто, які би тези ви винесли на перший? Я би винесла такі тези, як взаємодію, оскільки дуже багато організацій, вони були подивовані, що ми об'єднали їх всіх разом, бо дуже багато знають
про те, що хтось існує, але вони не кооперуються і не роблять спільних проєктів. Також ми піднімали таке гасло, як мережування, що нам потрібно максимально багато мережувань з громадським сектором і в Закарпатті, і в Україні. Тобто це такий наступний висновок. Ще один висновок я би зробила, що нашим лозунгом був імунітет до ілюзій, і, власне, ми розвінчали ці ілюзії про те, що громадське суспільство на Закарпатті є слабким, що воно не взаємодіє, що його не видно. Ось, і ми навіть так домовились, що в результаті ми хочемо створити таку спільну платформу, на якій будуть представлені громадські організації, ініціативні проекти на Закарпатті, яка буде онлайн-доступною. І я думаю, що наступним нашим кроком ми будемо працювати над тим. Власне, будуть проводитися подібні форуми і надалі. Так, цей форум, він є 9-й по своїй кількості. Ось, звісно, що наступного року ми будемо дуже очікувати 10-го форуму. Ми не знаємо, чи він буде в Закарпатті, чи він буде знову національний. Але цьогоріч ми також підкреслювали, що децентралізація відбулася не лише в органах місцевого самоврядування, але й відчули і ми. Тому що завдяки пандемії COVID ми мали можливість провести такий форум в Закарпатті. Бо нові перешкоди, нові виклики – це нові можливості. Бо якщо б її не було, скоріш за все, 9-й форум відбувався б в Києві, і Закарпаття б не мало такої події, яка насправді є резонансною і дуже багато чого дала нам. Ну що ж, дякую вам за розмову. Сподіваюся, всі учасники форуму зробили свої висновки. Нашим телеглядачам я хочу побажати вдалого дня. Це була програма «Громадський контроль». Побачимось на цьому ж каналі.